Студію звукозапису в пам'ять про загиблого захисника Олександра Бевза відкрили в Немирові. Саме сьогодні, каже мама Лариса, її сину могло б виповнитися 27 років. Хлопець був музикантом, створював треки в стилі техно. Студію назвали «Алебе». Саме під таким ніком він публікував свою музику у соцмережах і мріяв про власну студію звукозапису. Коли я прочитала саме з записки, яку носив син під броником, про його мрії, і в тій записці я зрозуміла, що він хоче, про що він мріє. Там було написано: «Я пишу і буду писати музику в своєму стилі, в стилі техно. Я створюю нову сучасну музику, під яку збираю тисячні, мільйонні стадіони». Перший трек у студії записує заслужений артист України Ігор Юрковський. Це моя авторська пісня на слова поетеси однієї Олени Васильченко, називається «Вона вільна птаха». Студія дуже професійна, дуже хороші акустичні якості, хороше звукове обладнання. Все на високому рівні, все досить зручно, досить класно. Студію відкрили в приміщенні колишньої майстерні 2-го Немирівського ліцею. В ньому навчався Олександр Бевз. Облаштували 3 кімнати. У першій – світлини загиблого оборонця, прапор та використані гільці. Далі – зала для виступів, кімната звукозапису. На ремонт та обладнання, каже Лариса, витратила 1,5 мільйона гривень. Гроші дала держава за сина. Допомагали підприємці міста Немирова. Стосовно обладнання самої студії, то ми насамперед взяли консультації у професійних працівників, у фахівців. Потім ми звернулися у фірму міста Києва, які надали нам абсолютно всі матеріали. Це сучасна студія, де можуть записувати свої треки не лише професіонали у цій сфері, а й початківці, каже Ігор Барський. Саме він допомагав в технічному облаштуванні студії. Тут дуже якісні матеріали, пакет, який забезпечує акустику в звукорежисерській кімнаті і в мікрофоні. Це монтажний стіл, тут можна записувати, можна монтувати музику. І все зроблено для того, щоб випускати сучасний якісний продукт. На відкриття студії звукозапису прийшли рідні, друзі, влада та побратими Олександра. Серед них і Віталій. Оборонець розповідає, із загиблими Україну захищали на Чернігівському та Донецькому напрямках. Пригадує, той завжди щось наспівував. Про мрію Сашка після перемоги відкрити власну студію звукозапису, каже, знали всі побратими. Любив складати музику. Зараз він був би дуже довольний, щасливий від цього, що він відкриває студію. Директорка ліцею Тетяна Гудима пригадує, під час навчання Олександр організовував та брав участь у всіх концертах та вечорах. Грав у шкільному театрі, танцював у колективі «Сузір'я». Заклад закінчив із золотою медаллю. У нього було дуже багато захоплення. Крім того, що він писав уже якісь маленькі музичні твори, разом з тим він дуже гарно танцював, особливо українські народні танці, а також брав участь в театральній студії. Олександр Бевз захищати країну пішов навесні 2022 року. Загинув 1 листопада на Донеччині під час виконання бойового завдання від російського снаряду, розповідає мама. Посмертно нагороджений орденом за мужність. Йому назавжди 25 років. Це останнє відео, яке встиг відзняти Сашко, каже мама. Читає власний вірш під авторську музику в його улюбленому стилі – техно. Повільна водичка з панами стікає, а там десь у лісі москаль догниває. Студія звукозапису «Алебе» розпочне роботу на наступному тижні, каже Лариса Бевз. Юлія Вознюк, Дмитро Бутнюк, Суспільне новини, Вінниччина.